Molodets. Ukrainian Jello is Holodets. Ukrainian Roads of Kipiets. Ukrainian Business of Pizdiets. My name is Michael Betts. You still? Have a good night, guys. Thank you. Banda. Take care. Have a good night. Thank you. Thank you. І він завжди знаходиться в ресторані, тут сидить за комп'ютером, слідкує, питається завжди, чи все смакує людям, чи все їм подобається. Тому що якщо щось не подобається, ми поправляємо все. Але це крайне рідко. Такого я не розумію, що про такі дисципліни. Та, дисципліна. Ви завжди робите все окей. Так. Так, блюдо у вас техаська та мексиканська кухня, так? Texas. Yep. Texas and Mexico. Yes, ma'am. Mm-hmm. Texas barbecue is American shishlik. Mm-hmm. And then Mexican is Mexican. Burrito, what is this? Burrito, enchiladas, tacos, carne asada. А він сам повар? Так, він готує на грилі, він вміє готувати на грилі. Oh, yeah, він може сам це все робити. Він спочатку. Та є. З самого започаткування Tex-Mex. З самого започаткування Tex-Mex шеф стояв на грилі і готував. Гриль там зроблений для того, щоб він бачив двері. Розумієте, він завжди бачив, казав hello. Він контролював все, він міг контролювати. Зараз він не може контролювати і ходити по залу, тому що у нас є грильмастер Міша. І його навчив, щоб тьоска. Так. Він все навчив, та тьоска. Це the same name в грильмастер, як Міша. Yeah. It's Michael and Michael. Michael. We teach him and now he can control everything. Yep. Everybody knows their job. Everyone does very well. It took me a while. Took me a while to get here, but it's life. Now I have a good crew, and trust me, sweetheart, I take care of my crew. So one thing I want to teach Ukrainian businessmen, you want a good business, number one, always remember service, number two, take care of your employees. It's important. Даш, непогано, що тут перекола про команду. Він говорить, що перше, саме головне річ, якщо ти хочеш зробити хороший бізнес. Ти не мені говори, я то зрозумів. Ти от сюди. I am the commander and the chief. Yes, sir. Саме головне. Sure, this restaurant runs the way it should be. Я Україна, and here's the United States of America. Короче, нам українцям хочуть навчити працювати от так от, просто бути номером один. Для цього потрібно класний сервіс і заботиться о своїх працівників. Він набрав класну команду. Да, він набрав класну команду, він заботиться, учить її всьому, і от получається то, що ми маємо. I'm the chef, I'm the owner, I'm the first one in this place every day, but I'm the last one to close it every night. Він перший приходить і перший уходить відсюди. Останні. Просто в кожної людини в цьому закладі є своя робота конкретна. Кухня відповідає за кухню, офіціант відповідає за зал, бар відповідає за бар, грильмастер відповідає за гриль. І тобто нету таких, що 10 діл хтось робить і за це ще получають маленьку зарплату. Now, keep in mind, I've been doing this for 38 years. I started as a dishwasher at 13 years old. And I was a prep cook. I learned how to saute. Then I learned how to grill. Then I was a sous chef. Then I was a chef. And I was like, you know what? All the women are out in the front of the house. Forget the back of the house. Okay. So I was a busser. I was a busser. I was a server. I was a bar back, I was a bartender, and I was a floor manager, assistant general manager, and now owner. Якщо коротко, він пройшов всі етапи. З самого посудомойщика до самого низького власника ресторану, власника закладу. Це цей заклад, це конкретний приклад того, що може бути краще, ніж воно є в сервісі в принципі. Тобто ми можемо зробити дійсно краще. Ми можемо показати, що може бути краще сервіс, ніж лучший з лучших. Сервіс is number one.
service is number one. Те, що в Україні говорять, що не можна там гарно поприбирати, чи не можна гарно приготувати, ні. Сервіс перший. То можна це зробити. I said that it's possible to do a good service. It is possible. It's not that hard. It's not that hard. Замечательная собака есть. Я так понимаю, многие гости приходят исключительно к собаке в гости. Tell them about Bandera. Oh, Banda, yeah. Nah, he's never allowed in my kitchen. No cooking. No. He can be out here. Yep, he can be out here. But he's never allowed in my kitchen. Никогда не заходит на кухню. Yeah. Він знайшов. Ну, он душа этого заведения. Знайшов тут на Дудаєва, це собака. Зайшов, взяв сюди. І деякі казали, що це собака тут, ну, гаріші. Знайшов тут просто. Так. People can bring their dogs. Yeah. We're a dog-friendly restaurant. Можете показати, будь ласка, що у вас там є такого? Це чимічанга, мексиканська страва, це курятина. Це мене м'ясо. Барбекю чикен? Як ви бачите, до кожної страви йде два гарніри. Так, от будь-які. Можна собі обрати. Салати, картоплі. It's for me. No. Thank you. Ми вже поїли. Бачнамо. У нас вже не поліза, ми тільки-тільки поїли. Дякую. Треба, так? Прийдеться, так? Chef, people waiting for order. For people. Yeah. Oh, shit. Okay. You were just showing them. I thought it was for them. I didn't know. You didn't tell me. Привів сюди до ресторану. Деякі почали говорити, що це за ідея, така наша собака тут. Але вона є дуже порядна, вона є дуже культурна. Він знає команди, як сит, там лежати, все, вона все робить. І дуже багато дітей, вони приходять, бавляться з собаками. Like about kids. Донечка його бавить, і 5, здається, років. Маленька, так, але немає такого, щоб зайшла сюди людина і сказала, чому собака в закладі. Собака чиста, собака не міняє. І вона... Watch this. Зараз він каже, як я тренуюся. Сорок кіно. Окей. Good boy. Good boy, Banda. Yeah, just so you know, I named him after Stefan Bandera. Собака була названа в честь Степана Бандери. Називається Банда Бандера. У нас є флаг. I found him on the streets. Флаг Бандери. He was 3 months old. Привіт. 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 Банда. Good boy. Так, ви нам про блюдо ще розкажіть. Ми ж їли четвертинку там класно. Це четвертинка курицы, вона подається. Thank you, brother. See you later, D. Thank you, bro. Вона готується безпосередньо на грилі, ця курка. Можна обрати white чи dark м'ясо, тобто грудинка чи стегно. Також до цієї курки йде два гарніри. Будь-які, які ви бажаєте, вони отут на сторінці, я можу показати. Є 10 гарнірів. Будь-які два гарніри, так, ви можете обрати до кожної страви, абсолютно безкоштовно. Це, тарілка повністю заповнена, ви наїдаєтесь, ви ситі, є салати, є картопля, от дуже популярна скрім корн, це американська така кукуруза з вершками, є шпаргова фасоля, дуже також популярна, ви бачили, зелена стручкова в чеснику. І реберця є, так? Реберця, так. Це є саме this menu. I know. We're working on it. Це нове меню у нас. Є велика тарілка реберець, туди йде два великих реберця, 400 грам. На дві особи, так? В принципі, так, вистачає дуже багато. Також соуси є. Реберця вже йдуть в соусах. От ви можете собі обрати будь-який соус, чи стандартний оригінал барбекю, чи техаський удар, чи honey mustard, медовий гірчичний, або Jack Daniels. У вас кухня така, вона під українську не дуже гостра, так?
Зазвичай в Техасі люди такі живуть. No, not spicy for Ukrainian. No, I had to tone it down for Ukraine. This restaurant is all about for Ukraine. Звісно, коли Americans will come, the Europeans will come, that's fine, but that's not my purpose. My purpose was I wanted to show Ukraine that Yes, ma'am. Великий патріот України. Во всьому. And 30 minutes for a beer? 2 hours for an entree? What the hell is this? Oh, Michael, this is normal. Welcome to Ukraine. I'm like, really? Okay, now I'm going to do my restaurant. Here we go. I'm going to show you guys. This is what a restaurant should be. Service, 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 service. Він каже, що коли він спочатку приїхав в Україну, 6 років тому, да, він зайшов в ресторан, заходив в будь-який ресторан. Він чекав півгодини на пиво, 2 години на м'ясо і на щось, щоб поїсти. Він каже, що це таке? Так не може бути. Я вас навчу працювати, щоб це було просто excellent. І ось він показує нам, як треба робити це. Отакої. Well, this is the way business should be. This country needs to learn service. This country needs to learn to respect the people's money. No. Ця країна повинна навчитися поважати людей з грошима, людей взагалі, саму людину. Отак от. Добре. Добре. Що наш шеф піклується про тварин, так смерть. І вони збирають гроші. Щоб вони не були на ходіть, я вам покажу. Для бездомних тварин милосердя. Ми теж будемо допомагати. Також можна побачити багато дуже благочинних справ. It's frozen with salt, please. We'll do a little reclama. Добре, я. You know what's coming up. Sweetheart. Супов за день. Кухня, іди сюди! Де там всі гламони? Come on, let's show them how we do it. Come on, let's go, let's go, let's go, let's go! Let's go. Let's go. Дай, становись. Даня, Юля, іди сюди. Швей. Давай, everyone grab a shot, let's go, come on. Юля. Міша. А я тут, я сіп. Cheers, sweetheart. You ready? Миша, Миша, да? А це чия? Марко! Давай! Марко! Окей, файн, ви мені екстра, окей. Я би не пошкодив. Давай! Бульмо! Гей! Бульмо! Гей! Бульмо, бульмо, бульмо! Гей! Сам Україні! Слава! Путін! Бульмо! This is how we do it at Tex-Mex Barbecue, sir. Yep. От видиш, сиділи ми з тобою, смотрели в окно, видели, як хлопець грається з собакою, подошли, пообщалися. Казалось, що це владелец заведення. Уж как класно вийшло. Ми обычно снимаем сначала вход в заведение, как мы собираемся туда идти. А тут мы снимаем выход такой. Что из этой истории вышло? Круто, мне понравилось. Дорогие друзья, подписывайтесь, пожалуйста, на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Live4U на YouTube.